Комунальне підприємство співпрацює з проєктом USAID «Енергетична безпека» на перший рік. Ми розпочали свою співпрацю у 2020 році з розробки схеми теплопостачання міста. І на сьогодні вона затверджена, і ми продовжуємо нашу співпрацю. Сьогодні, в часи збройної агресії Росії проти нашої країни, підтримка, надана проєктом, вона дійсно важлива, і ми сподіваємось на подальшу співпрацю. Хочу висловити слова особистої подяки керівнику проєкту енергетичної безпеки Майклу Трейнеру, Діані Корсакайте та Євгену Глушаку. Це саме ті люди, які зробили цей проєкт можливим, а допомогу реальною. Дякуємо. Наразі комунальне підприємство теплопостачання міста Одеси отримало два нових екскаватори GCB повної комплектації. Для підприємства це дуже цінний подарунок. Техніка дозволить прискорити роботи з ліквідації наслідків аварій, а влітку – з модернізації тепломереж та здійснення інших заходів з енергетичної безпеки нашого міста. Я хочу висловити слова величезної подяки. Ми високо цінуємо солідарність та міцну підтримку з боку наших міжнародних партнерів. Особливо сьогодні, в часи збройної агресії держави-терористів.